Доброго дня, друзі! Вітаю вас в програмі «СМС». Нарешті сьогодні зранку нам усміхнулося сонце, закінчились дощі, і ми зустрілись з вами. Ну і зрештою завершуються зимові свята, і сьогодні хотілося б поговорити про ті проекти, які відбулися у нашому місті, зробити таку невеличку ретроспекцію, дізнатися у артистів про післясмак та як все було. А саме ми сьогодні поговоримо про проект «По Рождеству», який відбувається щорічно у Львові, а саме в цей період. Гості з'являться у нашій студії вже за декілька хвилин, а зараз традиційно подивимось відеороботу. Я би не смів бути там, де зараз ти. Кругом війна, я в полоні самоти. Я би не смів бачити тебе сумну. Далеко ти, в серці близько тут. А знаєш, я скоро повернусь, тільки чекай. А знаєш, розповісти головне. Далеко я, та так люблю тебе. Друзі, вітайте сьогодні у нас в студії учасників театрального центру «Слово і вголос». А саме Наталія Половинка – це художній керівник, також Юлія Цвях – актриса та директор, та актор Назар Романюк. Добрий день! Славімо його! Друзі, а я нагадую, ми працюємо наживо, працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас за номером
298-71-91. Задавайте запитання нашим прекрасним гостям. Можете нам задавати запитання, спілкуватись. Просто дзвоніть. Ну і впевнено, отримуєте такий чудовий настрій, і це прекрасна можливість запитати про те, що вас цікавить. Пані Наталю, по Рождеству вже в 12-те пройшло у нашому місті, це вже є такий традиційний проект. І знаєте, за 12 років, напевно, змінюється політична ситуація, змінюється ставлення людей, світогляд, змінюється форма подачі, але, напевно, не змінюється зміст? Так і є. Світоявлення і проект про Рождество цілий, це кожного року таке зібрання досвіду за цілий рік, досвіду насправді такого смислового. А що виявилося таким визначним, а на чому ми зараз зібрана вся наша увага, і в чому є наш наступний крок? Тобто там уже в цьому залитку закладений завжди, в цій зборці з місту за цілий рік, закладений потенціал наступного кроку. І так само і цього року для нас відбулося в двох частинах. По Рождеству проєкт зібрав одну якість в коляді, така в нас була вистава «Нова коляда» в нашому театральному центрі, і друга частина, і трошки іншу якість, зібрав проєкт «Світоявлення», це давні духовні напіви «Різдва і Богоявління», які ми зіграли в органному залі. І от яка це якість, ну якщо цікаво, я можу якось сказати, як я для себе от, звичайно, це ідею побачила. Так, дійсно, ця ідея і закладена в цій якості. Тобто ти видивляєшся, вислуховуєш просто отак ось, з повітря, вислуховуєш, а що ж несе весь цей рік, несе прямо сьогодні, і проявилася така якість в коляді, я вже трошки її озвучувала, як мир на території от кожної людини. Тобто, де я знаходжу мир? Його важко завжди обретати, його важко, тому що ти у війні з самим собою, виявляється. І та війна, яка йде в світі, яка йде в нас в Україні, це таке проявлення твоєї внутрішньої війни. Але якщо ти зосереджуєшся, а як обрести цю цілісність, в чому вона знаходиться, то ти проробляєш певну роботу до смислу, який тебе тримає, і на цьому була побудована нова коляда. І вона була пов'язана з таким образом хати, дому, того місця, власне, місця, де ти знаходиш себе, як в рідному місці, де для тебе стікаються всі змісти світу. А друга частина світоявлення, вона проявила гостроту, ніби лезо цього часу, сам виклик часу. І про цей виклик, можливо, трошечки будемо розгортати вже далі, коли будемо говорити більше про це, слово. Зайшла мова про коляду, хотілося б і від вас почути коляду, аби ви до нас принесли миру. Що нам за колядуєте? Чи поки що актуально, ще січень, можна сказати. Тоді, тоді ми заспіваємо початок світоявлення, там, де сходяться Вітхий Завіт і Новий Завіт, я б сказала так, це такі коляди, де сходяться, ми почнемо з Ірмуса, а друга частина – це дуже давня коляда. Amen.
Дякуємо за таку теплу атмосферу, правда, якесь таке дуже магічна атмосфера, сказав. Магічна. Справді, а звідки така коляда? Я її таку вперше чую. То Назар розкаже. Розкажіть, будь ласка. То в моєму селі моя сусідка, бабця така. А ви звідки? Я з Коломищини, із села Нижній Вербіж. І вона наспівувала, так? Вона все життя співала. Весілля, ритуали співала, і відколи я пам'ятаю, вона вже була глухла і далі співала. Тобто це колядки з вашого дитинства, я так розумію, які пройшли через все ваше життя? Ні, це вже була така, я був більш-менш свідомий вже якихось таких процесів, ну, пісень, і так просто побачив цю цінність, цю жінку, яка оселилась біля мене по сусідству. Я з нею зустрівся, і що що в ній я зустрів,
Це, можете уявити, така велика жінка, яка до неї приходить хлопець 18 років, і вона до неї каже до нього: «Прошу, сідайте». Якби цей аристократизм такий в селі, в жінці. Є виховання, є духовність. Я не знаю, не знаю. Це якась чи то певно закладене в людей. Це певна даність нашого народу. І в цій старшій жінці вся палітра від дівчини, такої, яка навіть стидається, до старої жінки. Оце вся райдуга, ця цілісність. І вона співала постійно. От від неї оця пісня. От, власне, треба бачити, тому що є ще серед нас ті люди, які є носіями тих старих коляд, тих гарних традицій. І потрібно їх помічати і цінувати, і перебирати для себе. Ви робите велику місію, тому що через вас до нас, до наших глядачів, радіослухачів, доноситься ця коляда. І якщо ви її популяризуєте, це є таким добрим зерном, закладенням. Тому що якщо немає ґрунту, то не проросте добре зерно. Та, мені здається, це дуже добре, тому що ви, можна так сказати, ви маєте з тої скрині, де все це сховано, ці всі пісні. І якби доносите це до народу, до молоді, якби популяризуєте. Я хотів би додати, трошки зараз завернути, бо у нас є такий проєкт «Дні української культури в Україні». І, власне, ви кажете, що ми витягаємо їх з схованок. Ці люди є, їх ніхто не хоче бачити, до речі, ніхто. Вони не сховані, вони є. Але є творчість, яка в глибинах. Ні, є просто підміна творчості зараз. Дуже культуру кажуть, що на щось культура, а на щось не культура. А чогось хочуть не бачити. Ми зробили якийсь такий проєкт «Дні української культури в Україні», де почали принаймні собі самі для себе називати, що таке культура. І якби приводити людей і казати, це культура. Я розумію, ви зачіпаєте тему формату-неформату. І цікаво дізнатися би вашої думки стосовно того, що зараз колядки так переносять на такий сучасний лад. Переспівують їх зовсім по-іншому. Як ви до цього ставитесь? Чи ви вважаєте, що колядка має мати той первоначальний стан, от таким, як ви подаєте? Ви знаєте, сам центр «Слово і голос», він виріс із майстерні пісні. І майстерня пісні, яка жила у Львові, працювала 7 років, і після того центр «Слово і голос» збудований на одному зерні. І це зерно можна назвати «жива традиція». Що таке традиція? Ми от навіть тут зараз в передачі виживаєте слово «традиції». Це така трошечки… Правильніша традиція, так? Так, тому що традиція вона одна. Це одна ріка знання, яка тече через все людство, через всі народи. Це ріка знання, яка йде з першого джерела, через різні епохи, через різні прошарки суспільства. Тече і просить свого проявлення. Через кого вона проявляється? Через людей, які стоять у молитві, і через художників. Це пряме завдання мистецтва. І те, що там для нас сходиться в одній точці театр як спосіб проявлення і традиції, як саме живе знання, яке зараз проситься, просто кричить, просить бути проявленим в часі, оце і є це місце, де ми працюємо. І в цьому місці нам допомагають, нам несуть це знання, такі форми, як духовний напів, давній духовний напів, як найдавніші українські пісні, як люди, які живуть поруч з нами в часі, і які жили до нас. І все це ми проявляємо в різних наших проєктах. Скажімо, там в проєкті «Мистецький університет», який ми започаткували в минулому році, ми пропонуємо подивитися в світогляд художника сьогоднішнього дня. Ми запрошуємо художників, тобто митців, з різних сфер, з різних жанрів, і пропонуємо збудувати їм їхній вечір. Відповідно, завжди модеруємо ми на тому, що для них дороге. Тобто і таким це чином, молоді художники, я так розумію, з університетів? Ні, по-різному. Це є сформовані особистості. Та, і от в нас там з останніх, це в нас був Андрій Шкраб'юк, протопсалт, як ми назвали, школа протопсалта Андрія Шкраб'юка була в нас. І школа Богдана Фроляк, це зрілий композитор. Був у нас і актор, це зрілий класичний актор Олег Цьона, якого як класичного актора мало хто усвідомлює, всі звикли, що це модерний театр.
сучасний театр Леся Курбаса, а він стоїть на класичних засадах і несе їх в наш сьогоднішній світ. В такому розумінні він для мене теж носить традиції, традиції через акторську форму. Цей мистецький університет представляє, власне, особистість як таку сферу свідомості, яка живе в нашому часі. І ми можемо побачити, якщо говорити простішою мовою, ми можемо просто побачити, що от ця людина працює поруч з нами, вона збудовує з цього всього трудного простору українського, з ситуації війни, вона все рівно вибудовує свої шедеври. Але під своїм кутом зору, своїм сприйняттям. Справа не тільки там в куті зору, а справа в тому, що вона, що це ціла ієрархія цінностей. І саме цю ієрархію нам і хочеться оголити, тому що на ній і ми збудовані. Тільки часом цього не помічаємо. На ній і ми сьогодні в часі обретаємо, ну, отримуємо ту опору. В часі такому трудному, коли хочеться, коли люди потрапили в такий захист, люди існують отак. І перечікують. Більшість людей зараз перечікують. А треба бути відкритим. Як знаєте, як треба бути відкритим, я б сказала так. Як сказав Господь одному святому на Афоні, в якийсь момент він йому сказав: «Держи ум в аду і не відчайвайся, і не впадай у відчай». Тобто ти повинен тримати відкритим погляд на все, що діється, і не впадати у відчай. Умудритися не впадати в відчай, умудритись разом з тим не прикрити погляд на все, що відбувається. І в цій точці кожен художник знаходить свій спосіб якось отак бути, і в них ми вчимося. Трошки, можливо, ви запиталися про обробки і так далі. Так, мені цікаво, щоб про це якось розповіла Юля, бо це наша актриса, яка, от, можна сказати, стає актрисою саме на наших очах в центрі слова і голосу. Мені цікаво, як молода людина сьогодні на це дивиться. Самі цікаво. Поділіться з нами, будь ласка. Я зараз якось так збирала досвід і коляди, і взагалі традиційної пісні. І я думала, що, ну, що можна навчитися взагалі, що людина може навчитися в іншої людини. І що я була здатна навчитися у своїх викладачів, у своїх вчителів. Що саме можна передати взагалі. Тобто якимось першим етапом ти ніби береш мелодію, береш самі пісні, самі слова, ти перше начебто ними так живишся і думаєш, ух ти, які гарні слова, а потім ти розумієш, що це недостатньо, тобто що ти вже якось це взяв і що це не тільки це, бо люди не несуть тільки слова, вони не несуть тільки мелодію. Складають зміст. Так, і ти йдеш далі і думаєш, ну, а що це таке, цей зміст? Тобто ти далі відкриваєш, чому вони співають, що вони роблять, коли вони співають, що саме роблять. І зараз я дійшла до того, що можна передати і відкрити, власне, оцю саму потребу співати. Тобто, що ця потреба співу і що пісня взагалі це є. Оце, що йде перед словом, перед звуком, перед всім. Тобто це є сама потреба заспівати. Ну, я так кажу, потреба, але це є сама пісня. Тобто оце, коли мама стоїть над своєю дитиною, і вона дивиться на неї, і любується нею, і в неї виникає ця потреба ще доспівати, заспівати їй. І оце, мені здається, що оце найважче ось це зберегти, і це і є сама пісня. Тобто і це є таке сокровенне. Це твоє в душі в звуці. Типу, як душа, вона по. Так, мені здається, що це дуже пов'язано з самим життям. Тобто, мені здається, що це пісня, яку кожна людина і співає все своє життя. Тобто, що це є одна єдина пісня. Вона ніби складається сьогодні з цієї пісні, завтра з цієї пісні, післязавтра ще з іншої пісні. Але це є саме джерело, яке в людині співає. Це і людина саме живе, зрештою, і вона кожен, проживаючи певний момент, вона співає. І те, що вона співає, теж відображається в тій емоції, в тих словах, які вона проговорює. Теоретично то так, а практично
цей спів з простору, от ми йдемо містом, де живий спів, ми майже не чуємо. Тобто ми живемо в тканині, такій тканині часу, в якій живого співу майже нема. Майже нема, будемо чесними. Та? Він є підфарбований всякими обробками, він є оздоблений всякими шоу і піар-рекламами. І так далі. Він є, наприклад, я завжди привожу цей приклад, бо він дуже такий видимий. Ми беремо воду, живу воду з джерела і додаємо туди всяких пральних порошків, отримуємо Кока-Колу. Та? Потім ще підфарбували, підсолодили, от вам і Кока-Кола, та? Класно продається. Ми ще робимо рекламу, класно, супер. Чому служить Кока-Кола? От ці пісні, які от все ми туди всього напхали, гарно подали, тж підсвітили, вдягнули. Шоу зробили. Зробили класне шоу. Я недавно дивлюся, тут одної співачки дивлюся відео, думаю, як це все тепер запросто робиться. Хор. Все гарно, одягнена сцена, супер. Одягнена співачка, все, звуковики працюють гарно. І ти слухаєш. І так як і точно таке відчуття, як от п'єш ту Кока-Колу. Ти п'єш і не напиваєшся. І ти як і чахнеш від такої пісні. А як, от правда, це весь час виклик такий. А як же ж? А де воно лежить? А де ж лежить по те? А що це таке? От ви так сказали, а де ж що ти є, то є той живий спів? От ви сказали, це те, що йде, проявляє душу. Так, але не тільки. Це те, що проявляє. От зв'язок між мною і вам. От те, що є між... От ми зараз говоримо, і між нами виникає якась така легка хвиля розуміння. О, це вже початок пісні. Не виникає, нема тої пісні. І от як ти от виходиш там на зустріч до людей? Ти можеш щось сказати чи не можеш? А можеш від них щось почути чи ні? Оце початок пісні. І оцей час, мені здається, знаєте, що він... оголює дуже людину. Оголює людину як таку. І він, як не дивно... Він співає. Тільки от треба там відкрити вуха і почути цю пісню. Тож там Юля каже, от одну пісню, так само кожен час несе свою пісню. А от цікаво, до вас приходять, прийшли, так, на проект по Рождество, люди приходять із шуму, гаму, так, з якихось проблем своїх. Чи ви бачите, як людина під час цього дійства змінюється? В 5 хвилин. Зміну, бачите, одразу в очах? В якості слуху. В якості слуху, от, наприклад, в органовому залі чи там на Коляді, в якості слуху в приміщенні. Зразу чути, що саме людина слухає. І можна сказати, за ці останні проєкти, що люди стали надзвичайно уважні і дуже люди стали спраглі на правду. І на таку якусь строгу правду. Навіть якщо вона не красива, навіть якщо вона не солодка, вони стали уважні. На цю правду. Вони потребують зараз, більш за все, люди сьогодні потребують. Скажіть нам так, як є. Ну, люди втомились від того, що від тої моди на шоу, на ефектні пісні. Давайте поговоримо. Або, наприклад, люди мочки кажуть, давайте поговоримо про те, що є. Ви сказали про те, що вже зародився діалог пісня. Продовжіть, будь ласка, її. Ми б хотіли послухати, що нам подаруєте. Що це буде? Ой, там під горою. Коляда буде. Прошу. Ой, там під горею церковка стоїть, а ви той церковці три гроба лежить. Може гробі сам Господь лежить, в друга може гробі святий Василій, а в третьому може гробі пречиста свята. Нарозпадами Богом книги читаю.
очі палають над святой пречистой рожа зацвіла. Кожна колядка до вас прийшла не просто так. В неї кожної є історія. От і ваш репертуар, як він набирався? Звідки черпали? Як його наповнювали? Так цікаво. Така справді була цікава у вас реакція, розумію, що... Просто на цьому теж збудований весь центр «Слово і голос». І я б хотіла, щоб тут кожен трошки щось сказав. Кожен щось сказав. Бо для мене... Я б відповідала на це дуже так персонально, добре? І для мене особисто, в першу чергу, він складається, цей репертуар, як ви кажете, він будується все-таки на тому, на чому ти зростав. Тобто це пісні з дому і коляди з дому, бо те, правда, родова традиція, от для мене особисто, вона є оберегом. Вона є оберегом всього того, що я роблю далі. Це ніби рама, в якій для мене вміщається весь театр і всі нові коляди. Я по них звіряю, по тих моїх з дому, від бабуні, від тата, від дядька моє, від дядьків, від діток моїх, від цих от пісень. По них я звіряю всі інші пісні і всі інші драми і тексти мого життя. А для вас? Для мене, оскільки я не виростала в такому середовищі, де співали, тобто тим більше в місті, то таки в мене ця традиція така перервана. І більше від того, де я чула, ну, тобто перші якісь зустрічі, напевно, таки були з Наталкою Половинкою, я думаю. І пізніше я слухала там «Древо», полтавські бабці, як вони співають. Тобто я звідти таки більше черпала, вчилася, ну, взагалі вчилася співати пісні народні, але це було так дуже смішно, довго, тому що я взагалі нічого не могла зрозуміти, що там, як там. І це були такі години крику страшного. А коли прийшло усвідомлення, що стало таким? Коли прийшло усвідомлення, яке саме, що потрібно співати? Коли це перестало бути просто криком, скажімо. Ага, коли перестало бути криком. Коли це покликанням стало, я б навіть так сказала. Та я думаю, що покликанням це було до того, що як я почала співати, я думаю. Ну, тобто, що це, ти це чуєш, що тобі потрібно це. І ти починаєш навіть, я не вважаю, що години крику, що це не було покликання. Це було просто, ну, ти відмиваєш це покликання, ти шукаєш, а що саме, що саме? Ага, не крик, не ці 4 години, 5 крику, це не то. Особливо, коли для мене було таке, ну, важливі події, коли я втрачала голос. І коли я розуміла, що так, тепер 2 тижні мовчати повністю. Це дуже складно для людини, мовчати, яка співає. Так. І тоді, але цих 2 тижні, тобто ти розумієш, ти починаєш розуміти, що значить, все не так я робила, все не так я робила, це не то. А що ж тоді треба робити? І якщо цей голос знову повернеться, тоді що знову треба робити? І це були такі дуже великі навчання в тому. І коли я мала якісь... декілька уроків з Наталкою Половинкою, і вона показувала, як потрібно, що звук це так, що він береться, ну, от звідси, від людини. І це було дуже важко спочатку, незрозуміло абсолютно. І коли ти знаходиш якусь хоча б мінімальний
ну, час, що ти заспівала щось правдиво, і воно якось тобі дає таку надію, що ніби, що якщо ти заспівала хоча б 3 секунди правдиво, то значить ти можеш заспівати і вже хвилину, і потім якусь і пісню, хоча б куплет, і якось ти за тим ідеш, отак. А що означає правдиво? Від душі, тобто, коли йде? Коли не задумаєшся, що ти співаєш і ну, напевно, в результаті це називається від душі. Напевно, в результаті це називається від душі, але спочатку це не знаю, це без любування, без своїх надумок. Тобто це такий процес швидше, що ти відмиваєш. Це як медитація своєрідна. Ну, щось таке. Так. Пане Назар, ще таку думку від вас чоловічу хотілося б залишалося тільки це. Доповнити. А можна я докажу, що... Так. Будь ласка, будь ласка. Бо я хотіла, ви запиталися про власне, про пісні. І оскільки я так, тобто я їх так вбирала, тому для мене важлива є сама людина, яка співає. Оскільки я не бачила, ну, тобто я не була цією людиною, яка співала, і не була серед цього середовища, то мені дуже сама людина, яка співає і яка створює ці пісні, тобто яка має цей погляд в житті, наприклад, навіть ця пісня, ця коляда, де йдеться про ці гроби, про Діву Марію, про те, що є поклик, що відкритися ці хмари і Господу Богу поклонімося. Тобто це є людина, яка це створює, яка пише, яка має цей погляд. І друга така важлива, яка прибігає до іншої людини і ділиться тим, і говорить це. І вона має з чим поділитися. Тобто, і ну, саме ця людина мені важлива, тому що в сучасному світі не надто часто я бачу таких людей, на жаль. І тим більше якось не надто часто є такі моменти, що я можу прийти до вас і сказати, слухай, є така пісня, знаєш яка? От така, слухай. І ну, це дуже рідко, на жаль, є. Чи навіть, щоб ділитися поезією, наприклад. На жаль, це дуже рідко. Люди діляться якимось речами... Такими поверхневими, які проходять. Те, що більш-менш не зачіпає їхнього серця, те, що більш-менш їм не боляче. Те, що диктує, напевно, суспільство, мода. І... Так, а власне, ці люди, які складали ці пісні, то вони могли цим ділитися. Тим, що їх боліло, тим, що вони любили, тим, що вони думали, що знаєте, треба заспівати зараз Богу, давайте заспіваємо зараз. І вони не боялися якось. І тому ну, для мене важлива ця людина, тобто відшукати ще цю людину. Бо я розумію, що покоління там попереднє, з якого, наприклад, там Наталка чи інші люди, то вони ще мали цей зв'язок неперерваний. А я вже з іншого покоління, з того покоління я вже де перервався цей зв'язок. І мені ще треба так само шукати цю людину, яка співала, і чому вона співала, як вона співала. Такий віднаходити духовний характер, тобто і світогляд, і таке так. Бачення, власне, і віру, ту істину. Ну, власне, духовну опору самої пісні, це, чи там духовну точку вихідну. Пане Назар, таке чоловічу думку хочу почути з цього приводу. Ну, питання було про репертуар, як підбирався. Для мене цей порождество взагалі був таким викликом, знаєте, бо перед на Різдві самому, сидячи в родині, я себе зловив на тому, чому така безнадійність в тому співі всього. Родина як така традиційна, кожен рік збирається, все файно співається, книжечок, все як має бути. По традиції. А чого мені так тоскно від того? Хочеться вити, знаєте, вам скажу. Тобто ніби всі є, але ви все як відокремлений, добре, так? Все добре, чогось один. Нема головного. А в чому проблема, на вашу думку? Не знаю. Ну, якби залишаються форми, знаєте, а тікає, всі забувають в забутті. Ну, я перший в забутті. Чому я про себе можу сказати? Бо я з собою зіштовхнувся, знаєте. Забувають нашу? Так. Ну, але я, коли, головно, коли що є, вони співають? Коли є усвідомлення, значить виникає якась потреба. Коли є потреба, значить є проблема, яку хочеться. Етично воно так. А є звичка. Практично, ти можеш колядувати, правда? Можеш колядувати цілу свята. І з такими людьми, і з своїми колегами, і в родині. І в якийсь момент раптом збагнути, що Боже, я так і не колядував. Так буває. І так майже щороку є. Або я, наприклад, один раз заколядував. Бо те, що стається, як коляда, воно ж ну, так от
воно не теоретично, воно практично. Тобто, і на чому ця практика засновується? Це, напевно, для нас зараз є щось своє? Це потім, до речі, у вас, готуючись до вашого до ефіру зранку, ми тут мали перед Рождеством. Так. Я якось зрозумів, що є таке певне забуття, де ти повинен кожен день нагадувати, що є перше, що друге, що третє, що четверте. І сама оця, що ці коляди для мене, це якби встановлення, ну, якби порядку такого. Це перше, ну, особливо цей час, який у нас зараз. Ну, всі знають, ми які урок пройшли, що люди не вирішують нічого. Ну, якби вони вирішують до певної межі, а далі їм кажуть, ідіть ще далі, і вони йдуть далі. І от, хто каже нам, ідіть далі? От це треба пам'ятати, і хто дає всі можливості нам. І от ці коляди, я так розумію, що це така будова світу. Ти це говориш, от так воно. У вас дуже цікавий світогляд і своє власне бачення. Цікаво би було дізнатись от про слово і голос, так? Скільки там ще? Бо я розумію, це тільки невеличка частинка, у вас є більше. Розкажіть детальніше, що це за люди, що це за однодумці. І взагалі, ви так розказали в загальному про слово і голос, що воно собою становить. А як все там будується? Як у вас будується? Ми вже четвертий рік живемо як організація, як театральний художньо-дослідницький і освітній центр. Тобто ці три складові так нас і живлять. Одна художня, одна дослідницька і одна – це освіта. Свідомі того, що те, про що я казала, на чому зібраний наш центр, на самій живій традиції і її проявленні як театральній формі. І це не є тільки пісня. Зараз ми працюємо теж із українською драмою, беремо матеріал класичної драми. Те, на чому це зібрано, разом з тим, людей, нас, які отримують цю точку опори, є небагато, зовсім небагато. Ми вже існуємо четвертий рік, і нас назбиралося, нас є, на сцену виходить троє-четверо, тобто співаків-акторів у нас четверо. Адміністратор і людина, не тільки людина, яка осмислює, помічник режисера, яка працює над дизайном, тобто вона дивиться всю зовнішню сторону, тобто обличчя, як ми себе проявляємо в світ через афіші, через сайт, вона зараз формує сайт, через Фейсбук і так далі, і наші тексти. Це Катерина Зайко, дуже багато роботи вона робить. І це наші, і крім того, це весь наш такий персонал, який працює на форматі. Це наш бухгалтер, це наш освітлювач. Теж та художник по світлу, він не тільки на форматі, він і всередині, коли не форма існує. Людей однодумців. Так. Нас є зовсім небагато. Справді, ми найменший театр у Львові. Ми зараз стаємо театром. Ми свідомі того, що ми дійсно театральний центр. Ми так одночасно формуємо ґрунт. Точку опори, тобто збиваємо лапками поле, на якому ми стоїмо, самі формуємо його. Ми на ньому ж самі стоїмо як художники, і ми на ньому ж самі і родимо зараз художні форми. Чи тобто, відкриті двері до вас? Ми свідомі того, що ми в процесі творення театру. Це ще тільки зараз перехід від такого центру зборки смислу до справді театральних художніх форм. Але те, що ми робимо, куди я хочу всіх львів'ян запросити, те, що я вам можу гарантувати, обіцяти, всі ми можемо, це те, що у нас тепло, те, що у нас дуже таке на диво добре приміщення, у нас добре бути. Тобто воно нагріте, намолене, надумане, надумане в тому смислі, що воно промислене. Не придумане, а промислене. Там добре споглядати світ, добре бути самому, добре бути поруч з іншим. І такі наші проекти, як «Ірмос», це давні духовні напіви, які проявляються через виставу «Радості», яку ми граємо двічі на місяць. І такі проекти більше такого освітнього порядку, як мистецький університет, де ви можете зустрітися з дорогоцінними скарбами просто, які живуть поруч з нами, з дорогоцінними людьми, які представляють, діляться своїм світоглядом. І проєкт «Дні української культури в Україні», де ви можете трошки спільно з нами
спілкуючись, бо це завжди у форматі такого спілкування, продивитися якісь потоки, які є сьогодні в часі, які є в культурі, які є в соціальному світі, як вони перетинаються, і трошечки спільно продумати, а в чому є наступний крок, а звідки приходить нова енергія, звідки приходить те нове слово, яке є поки що викликом для нас. От, і я з яким назвала... принципом працює? Ага, є наш співочий проєкт «Земля пісня». Це проєкт, який пов'язаний із дослідженням і проявленням в художній формі традиційної пісні, найдавнішої пісні. І зараз ми готуємо виставу, яка поки що робоча назва «Українська драма», але буде її ще така специфічна назва. І я надіюся, що в лютому буде такий перший показ публічний першої частини цієї вистави. Ви просто назвали такий величезний спектр, такий дуже-дуже широкий. Ще один ми назвали. Ще навіть один є. Це класична музика. Так. Ми запрошуємо, камерна. Ми якось так запрошуємо, це Назар курує, так що розкажи трошки. Ну, мені в якийсь момент захотілось такого академізму у нас. І в нас ось який зал гарний. І як то традиція слухання цієї музики і музикування, я розумію, що вона весела, що вона не такі тільки великі концерти, всі сіли. Так, ми звикли класично, всі так, зосереджені, всі слухають. Хтось спить, а це тепло, це майже напівсімейне таке. І в нас є орган, є музика Баха звучить, і так само інструментальні. Різні склади. Та у нас ансамблі інструментальні, причому ми якось так вишукуємо з простору близьких нам людей по духу, і це молоді люди, це зараз все такі нові оркестри з'являються у Львові. Вони тільки такі перші ластівки, і ми з одного боку розуміємо, що і вони мають якийсь стартовий майданчик такий, як наше приміщення. Спробувати себе. І до нас вони приносять своєю музикою, вони приносять настільки велику живу потребу звернення до класиків і звернення до них як до близьких. Вони грають Баха як друга, вони грають Моцарта, і Гарна, і Генделя як близького, просто колегу. І ця от така позиція нам дуже рідна, і ми тепло дуже вітаємо. Так. А от як спільних думок доходити з тими людьми? Як хто до вас приходить, як до вас приходить, як до вас потрапити? Можливо, от зараз наші телеглядачі, радіослухачі, послухавши, що тут є, що тут можна для себе почерпнути, от захотіло би просто зараз сказати, от я би хотів до вас прийти. Я би хотів спочатку послухати або спробувати. Чи двері до вас відчинені? Ну, двері круглодобово відчинені. На всіх рівнях відчинені для, теж можемо всі троє сказати, для кого. Та? Я думаю, відчинені для тих, хто хоче вчитися саме, вчитися в своєї пісні, в українській традиційній пісні, вчитися і жити, і творити, і вчитися ставати художником. Для таких людей є майстерня пісні на території «Слово і голос», так що звертайтеся через Фейсбук. Або просто зараз, 298-7191, наживо поспілкуйтеся з учасниками. Знайдіть там Наталя Половинка, або «Слово і голос», або Юля Цвях, або Назар Романюк. Знаходьте нас де завгодно, звертайтеся і знайдете, яким чином вчитися в нас. Або Городоцька, 38. Або приходьте на Городоцьку, 38. Та. Це раз. Друга, є частина людей, які, наприклад, не знаходять таких духовних напівів в церкві і хотіли би саме через найдавніший духовний напів вчитися вірі і вчитися бути художником, теж приходьте до нас. І для таких людей майстерня теж відкрита, майстерня духовного напіву. Люди, які хочуть вчитися театру, теж приходять до нас, почнемо з тренінгу, а далі вперед. От, це теж прямо на Городоцьку, 38. Але теж люди, які мають класну, живу ідею, не мають де і з ким її втілювати, ходять такими одинокими, чуються такими одинокими і сумують, а мають щось дороге, приносьте, ми будемо його роздмухувати і будемо знаходити для нього форму у нас. Ми для таких людей всіх відкриті. В різних жанрах. Поети, філософи. Тобто ви готуєте навколо себе таке мистецьке коло, велике, з якому... Ну, є назва, центр. Це справді, оскільки нас так мало, то ми розуміємо, що ми тільки така точечка зборки.
мене є, знаєте, такий організм, який в собі щось вже утримує. Навіть назвав би вас епіцентром, оскільки Львів – то є культурний центр. Та ми такі, епіцентр, ми така просто точечка відліку, куди ми збираємо, стягуємо сили. Хоча цікаво, тому що як становлення відбувається, це експерименти постійні, постійний пошук, постійний виклик до чого. Тобто немає ще сталої якоїсь певної такої форми, і ти завжди в пошуку. І кожна одиниця, напевно, чи молодий, чи старший, все одно в спілкуванні ти щось віднаходиш для себе. Щось відкриваєш для себе. Так, так. І саме так, власне, що там, що поки зберігається життя, оскільки немає ще такого, що вже все збудовано, все зроблено, все, тепер я собі відпочив. А що це, так ти придивляєшся, ага, а, ну, особливо, коли ми запрошуємо якихось людей, і ми дивимося, ага, оця людина так, що я можу це навчитися, а де я тоді, а що я маю робити. І, ну, це добре, що воно якось поки відкрите і формується, і що це ще не є щось таке мертве. Я скажу нам всім більше, воно буде завжди відкрите. Центр свого голосу буде існувати тільки як відкрита структура. І скільки б він гарних і вже таких досить сформованих форм не надбав, він буде жити, поки він буде відкритим організмом. Наш народ, українці, живуть, коли співають, тому хотілося б від вас почути ще. Щоб наживо нам заспівали. Чи колядку, чи, можливо, Ірмус. Ірмус буде. Наш любимий Вояслих, так. Знаєте, розкажи про це. Та, розкажи. Але я не знаю, який це. Тобто цей... Про ікону, так? Ага, ну добре, так, скажи. Я так розумію, величезний спектр. Ви, до речі, по відчуттю обираєте, що зараз виконати? Чи все-таки готується вас? Ви певний репертуар вибудовуєте? Чи те, що відчули зараз? От, чи до передачі, чи на концерт? Таксі, таксі вибудовували. В таксі. Тобто є настрій сьогодні певний, і по тому настрою відповідно. Є завдання певне, а настрій це таке. Ти хотіла сказати про ікону? Це, напевно, те, що ви найбільше хочете донести, напевно, сьогодні, завжди. Просто цей Ірмус має таку ж мелодію, яка є, яка співається на Воскресіння. На Великдень, так, на Пасху. Тобто це наподобен, значить, це напів Вояслих, різдвяний напів, але він співається наподобен, як церковною мовою, наподобен гроб твої спаси. І, власне, цього року, коли там вітала друзів з Різдвом, то я дивилася ікони і знайшла одну таку дуже красиву ікону, яка мені дуже сильно сподобалася, з Єгипту. Це візантійська ще така ікона. І там відразу є зверху розп'яття Христове і знизу є Рождество Христове. І це для мене така вона унікальна і така цілісна, тобто, що відразу, що це є, що це все зразу цілісно існує. Альфа, немає... альфа і омега таке цілісно. Ну, тобто самі ясла, і в цьому напіві там так і є, ви це побачите, почуєте. Ясла одразу є і хресною дорогою, і самим розп'яттям. І це говорить про те, що в самому народженні одразу є вся розгортка. І в самому народженні Христа, і в самому народженні твоєму є одразу розгортка вся твого життя, і одразу є всі труднощі твого життя, всі виклики, і вся радість, і вся світло твого життя. То ми заспіваємо Вояслих. Вояслих нас ради безсловесних Божися долу терпеливе спасе. Младенство
життя, Господи. Справді такий душевний спокій, якась така зосередженість і духовність. Мені цікаво, чи є вже у вас записи на носіях, на диску, аби можна було для себе десь послухати вдома, в теплій атмосфері? Звичайно, наживо це є одне, запис інше, але все ж таки. Слава Богу, у нас є дуже добрий оператор Катерина Зайко. Це ще одна з її функцій незамінимих. І ми все знімаємо на відео. Всі наші проекти зняті на відео, і вони є на Ютубі. Ви можете набрати «Світоявлення», ви знайдете за всі роки «Світоявлення», по Рождеству знайдете, ви знайдете «Мистецький університет», ви знайдете «Дні української культури», ви знайдете «Земля пісня», тобто всі слова, які ви сьогодні чули, або просто слово і голос, ви знайдете всі проекти на Ютубі наші. Це те, що ви відспівали, так? А чи було у вас в думках зробити кліп? Тому що ви, коли співаєте, коли ви колядуєте, це все одно якийсь певний мислеобраз, який вибудовується. Ви це проживаєте і разом з вами, відповідно, проживає слухач і глядач. Він все одно так чи інакше усвідомлює, бачить це зорово. Чи була у вас така ідея створити кліп? В слові «голос» ще не було, дякую. Я завжди так якось реагувала на думаю, кліп, кліп. От зараз кліп, ну нічого не встиг, оце кліп, кліп. Все життя на кліпі побудував. Але одного разу прийшов такий молодий хлопчинка, який сказав, я вам зроблю, я так вас люблю, я зроблю вам кліп, кліп на Ірмус. Я так не дуже думала, та що там в нього вийде. Знаєте, він такий зробив, так. І він сам собі так, навіть потайки від нас, виставив його в Ютуб. Я через пару років знайшла. Це так через гарно. Років. Кліп Ірмусу є. Оце так, значить, це вже офіційний, так? Але він є ще зроблений ще в часи майстерні пісні, а зараз, можливо, все-таки ми його знайдемо, цього хлопчика, щоб він. Тим паче, ви настільки розширені. У вас є і художники, і актори, і філософи. Спасибі, тобто це ж є якраз та колиска, де може народжуватися. Ми повинні почати створювати такі короткі, ну, якби такі, як це, цимис, кажучи єврейським словом, есенції самих себе. А таким чином і розуміти, де ми є. А якщо спонтанно, от зараз, просто на цьому місці, якби був перший кліп, на яку тему, що це було б? От просто так, що перше на думку прийшло? Що для вас найдорожче? Те, що ви творите, що ви хочете донести до людей? Ні, ну ясно, що ми б почали з Ірмусу, закінчили б ми Шевченком, а посередині була б ще кусок пісні, а все це було б в ситуації цілого світу. Я ж так розумію, ви вибудували такий невеличкий, навіть міні-фільм, я би так навіть сказала. Це було б хвилин 7.
От як-не-як через кліп все-таки можна достукатись більше до глядача. До глядача, до вашого слухача. Можна тільки пробити таку дірку. І достукатись ще не можна. Реклама того непопулярного, розумієте? А хоча можна... Так можете донести, це як один з засобів. Та дякую. А по-новому його якось створити не так, як завжди. От ви казали про сцену, про те, що там всього багато, звуку, світла, немає істини. От, власне, це і є такий старт хороший для того, аби зробити кліп по-іншому. Аби його відчути по-іншому і бути не такими, як всі. Тому що, зрештою, слово і голос, це, як би не дивно звучало, це і не формат. Але це дуже приємно, що не формат. Тому що, коли в людини є простір, свобода, вона відкрита і готова творити. Я б сказала так, вже в нашому часі трошки не формат, не повністю відкриває суть слова і голос. Це те, що є на переході, те, що є між форматами, те, що є весь час в русі, те, що є в дорозі, те, що на твоїх очах перетворює один формат в інший. Це скоріше так. І отут от в такий спосіб, наприклад, якщо брати таку форму, яку там я бачу, яку там останнім часом наші знамениті співаки полюбляють робити. Красивий заднік, гарне світло, хор обов'язково, весь симфонічний або в крайняк. Вона крайняк, камерний оркестр, все найліпшого, що можна зібрати. І туди ще би, от все це взяти, так? І туди вселити ще бажання самих хору, оркестру, освітлювачів, всіх трошечки рухнутися в свій розвиток. От там ми можемо зробити свій наступний проєкт. Да. З тими людьми, які хочуть рухатися, які хочуть розвиватися. І ніби той же хор, але він же інакше, ніби вже ж те саме освітлення, але воно має в собі перспективу. І той самий оркестр, але він же не безнадійно заробляє гроші, а він хоче розвиватися, і звук в нього інакший. Дивіться, завершуються зимові свята, по Рождеству цьогорічне вже теж завершується, правда, ще нам колядують, а нам дуже приємно. Що далі чекати? Над чим зараз працюєте? Що можна буде почути найближчим часом від вас? Ой. Напевно, вже щось до Пасхи буде приворочено, я так розумію. Чи ще щось перед тим буде відбуватися? Власне, в лютому ми готуємо українську драму. Тобто це така робоча назва. І плануємо показати якусь частину в лютому. Що це буде? Поділіться трішечки про відкрите завісу. Що там можна почерпнути? Яка ідея? Яке запитання? Тому що у вас завжди є якась певна проблема. Ви от поколядували, ви знову знайшли собі якусь певну ідею, певну ціль, нове якесь запитання, на яке даєте відповідь. Це не зовсім зараз знайшли, бо ми вже в цьому проєкті так варимося вже півтора року. Хоча, чесно кажучи, так прицільно працюємо вже так від осені. Кажи. Я б сказала, що українська драма, там, власне, буде зібрана вся, для мене це вся есенція українського. Тобто того, чим ми є і чим ми живемо. Ну, я б так поправила те, що ми розуміємо як українське, звичайно, ми не можемо сказати це всього українського. Те, що ми розуміємо як українське. Інтерпретуєте так для себе. Те, що є ну, дійсно таким зібранням, ми називаємо це як драма, та, але насправді чим ми себе усвідомлюємо як українці? Як квітесенція. Що це таке українське? А що це таке українське? Так. Ще ж тоді запрошуємо всіх разом задуматися про це. Можна трошечки сказати, через кого ми це будемо вичитувати, та? Через який матеріал. Я б хотів сказати, якщо можна, що перше, що ми самі не знаємо свої драми, я так розумію. І більше того, ми навіть не хочемо на неї дивитися. Бо як там Шевченко, ну всі Шевченко, я його так важко читаю, мені так важко він дається, бо він так всю правду говорить про нас, що дуже це важко. Насправді, театр, голос і слово – це такий вічний слово, пошук. Голос. Так, слово і голос – це вічний пошук, вічні думки, вічні переживання і сутність, віднаходження сутності цієї головної ідеї. Я дякую, що ви до нас завітали, поділились такими цікавими думками, представили свій центр. Впевнена, після нашої програми чимало нових людей зацікавляться, прийдуть і долучаться до вас. Дякую, що завітали. І вам дякую, що були разом з нами. Дякую, цей ефір друзі. Для вас провів Юрій Король. І Любов Сипчук. До завтра. Побачимо. Все найкраще. Всім операторам, і Любі, і всім, хто там за кадром. Всім дякую за цю передачку. До побачення.